Шанс на друге життя. У нашій країні, на жаль, він випадає лише одиницям. В Україні вдруге провели імплантацію штучного серця. Український кардіохірург Борис Тодуров з колегами з Німеччини прооперували 30-річну Людмилу Філяренко, якій 2 роки тому поставили страшний діагноз – дилатаційна кардіоміопатія. Жінці вставили механічне серце. Такий круглий нож, дуже острий, которым будет вырезана дырка в левом желудочке, и туда вставлена эта канюля и пришита вот за этот тефлон. После этого к ней уже будет подсоединяться сама турбина, и из турбины будет выходить такая силиконовая трубочка, и эта часть тефлоновая будет пришита к аорте. Ця операція виграла Людмилі ще кілька років життя. Поки працюватиме механічне серце, для жінки підшукуватимуть донорський орган. Добре. Добре почуваю зараз, нічого не болить, добре. Лікарі результатом теж задоволені. Кажуть, ускладнень під час операції не було. Зараз потрібен лише час, щоб усе стабілізувати. Тож Людмилі доведеться пробути в реанімації ще 2-3 тижні. Всі параметри нас на даний момент устраюють. Вона вже п'є водичку, кушає. Сестра приходила. Был консилиум с немецкими коллегами, обсудили каждую цифру, каждый показатель, все параметры. В общем-то, все и нас, и их устраивает, все планово, штатно, без осложнений. До того ж, жінка вже скоро зможе повернутися до звичного життя. На все про все знадобилося 120 тисяч євро. Саме стільки коштує штучне серце. Кошти на нього рідні Людмили та благодійний фонд «Серце на долоні» збирали досить тривалий час. Однак потрібної суми так і не зібрали. Навіть це не допомогло нам зібрати більше, ніж 1/3. Тим не менше, наші колеги з Германії пішли нам на зустріч, розуміючи, що часу у неї більше немає, і що чекання для нее может закончиться драматично. Ждать было больше невозможно. Мы попросили, как и первую операцию, сделать в долг. И получили механическое сердце опять в долг. Але Борис Тодуров каже, скоріш за все, це востаннє. Потрібну суму не виплатили й за перше серце. Український бюджет не виділяє на медицину таких грошей, а у звичайних українців їх просто немає. А на пересадку серця в Україні зараз чекають більше як 60 пацієнтів. Загалом щороку пересадки потребують близько 500 людей. І цих людей можна врятувати тільки одним способом, переконаний хірург – трансплантація серця. Але, нагадаємо, пересадку органів в Україні не проводять через законодавчі обмеження. Проблема в тому, що в нашій державі донором може стати тільки та людина, яка за життя підписала відповідні документи. Якщо ж вона цього не зробила, розпоряджатися її органами ніхто не має права. І схоже, депутати не збираються змінювати цю практику, поки обіцяють шукати гроші в бюджеті на механічні серця.